Об'їзна дорога в межах Сєвєродонецька. Тут, кажуть патрульні, водії найчастіше не збавляють швидкість. Щойно правоохоронці вмикають радар, одразу в його поле зору потрапляє порушник. Добрий день. Патрульна поліція Луганської області. Рухали 77 кілометрів в населеному пункті, пристановлено обмежені 50, тобі ж перевішували аж на 27 кілометрів. Бажаю я знайомитись, просто подивитись відео. Добре, добре, добре. Дивіться, бачите машину? Ось машина. Увеличити можна? Ні, увеличити тут не можна. Навіть із такими доказами, розповідає патрульний, шофери намагаються відхреститися від покарання. Та за 2 роки роботи радарів поки жодному керманичу не вдалося довести, що прилад бреше. Сума штрафу складала 340 гривень, яку він навіть сплатив на місці, навіть не побажав ні оспарювати, нічого. Сплатив на місці при допомозі терміналу, який ми маємо з собою. І все. Ми йому гарного настрою побажали, він нам гарної роботи. Бувають, протягують кудись подалі, там або питаються, або пересісти, і потім починається, та не я був за кермом. Бували такі моменти, у нас є камера. Кількість ділянок, на яких патрульні вимірюють швидкість за допомогою трукамів, збільшилася по всій Україні. Ми розпочинали лише з, здається, 3 міст, де патрульні починали вимірювати швидкість. Це було близько 2 років тому. За рік, навіть менше, ми оцінили результати цієї роботи, побачили зменшення рівня аварійності на цих ділянках. Та, опираючись на статистику вже інших ділянок, додали додаткові місця. Це зменшення ризику створення аварійних ситуацій через перевищення швидкості, зменшення кількості ДТП загалом. Чергування з радаром для патрульних – додаткова робота, бо у будь-який момент їх можуть викликати в інше місце. Прилади поліцейські використовують виключно там, де встановлені відповідні знаки. Світлана тільки-но взяла до рук трукам. Каже, дивуються, як багато порушників на дорогах. У день може бути від 10 до 25 порушень водіями. Я вважаю, особисто я вважаю, що це дуже багатий процент. Працюю я з цим приладом менше неділі. Прилади важко працюють у дощ, сніг і туман. Патрульні ж наголошують, історія, яку водії розганяють соцмережами про те, що суд Львівської області не прийняв як доказ дані трукаму, не більше, ніж виключення. А закон, як і раніше, дозволяє фіксувати і штрафувати. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».